Так, це можливо. В когось може бути так, що якась така хвороба, вона із дуже юного віку, коли ви були ще юнак. Може травми. Може травми. От. І скажіть, допоможіть ви щас. Ви нарешті отримаєте якусь допомогу, може ліки, які допоможуть перемогти оту хворобу з юного віку. Ще, давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Ага, тут є карта, що вам краще, от, це більше може так бути, якщо люди, ті, що в Україні і йдуть активні бойові дії, вам краще переїхати. Тому що ви маєте виснажену, дуже виснажену нервову систему. І надалі це буде ще гірше. Також стосується людей, які ніяк не можуть позбутися агресора. От ви не можете ніяк, від вас не може очіпитися ця людина. Можливо, вже ви переїжджали, але воно вас все одно достають. Може, це вже в вигляді повідомлень. І теж виснаження дуже сильне. Давайте подивимось, скажіть, чи роблять негатив, магічний вплив, втручання на дороги, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, тут закривають дорогу. Зараз ви мали б уже давно відновитися, встати на ноги. Тут можуть вийти, магію роблять не вам, а може синові, як, наче це син. Не може ніяк одужати. Заперечу, убираю всі перешкоди із доріг на здоров'я, убираю. Всі програми негативні убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу від